Національний кооператив розпочав свою роботу на Хмельниччині у середині 2015-го. За неповний рік роботи понад 3 тисячі селян відчули, зі свого клаптика землі можна заробити гарні гроші. Унікальність проекту – поєднання минулого і сучасного. І хоча законодавство лояльне до подібних об'єднань, стати першими судилося саме подільським кооператорам. В Україні створені необхідні умови для розвитку сільськогосподарської кооперації. У нас є базовий закон про кооперацію, у нас є спеціальний закон про сільськогосподарську кооперацію. Я сподіваюся, що цей захід стане поштовхом для розвитку кооперації на Хмельниччині. Нинішні творці кооперації переконані, саме через такий масштабний проект можна дати можливість працьовитим селянам гідно заробляти. Цей рух – це держава в державі, причому ми не претендуємо, кооператори, я маю на увазі, на якісь владні інтереси, ми просто будемо створювати нову економічний рух в державі, не будемо, назад приводити до дисципліну таку дитину, як політика. Національний кооператив вже реалізовує цілу низку проєктів щодо підтримки сільської інфраструктури, здоров'я, правової допомоги та реальних заробітків від свого господарства. Підсилюють усе передовими технологіями. Розвиваємо сьогодні високоякісну інтернет-мережу через оптоволоконні лінії для того, щоб забезпечити повністю дистанційне і якісне навчання кооперативного руху в школах, залучення міжнародних фахівців, українських спеціалістів. А відтепер для підтримки селян ще й нова послуга – цілодобова технічна підтримка. ПНАК презентував своє дітище – технічний кооператив, який складається з 90 одиниць найсучаснішої техніки. На благу справу у полях її благословили священнослужителі. За потужними білорусами і надійна підтримка від країни-виробника. Складні часи завжди виникали люди, які сплачували вокруг себе колектив, людей, вели за собою. Андрій Андрійович, його діло завжди буде підтримуватися зі сторони посольства і Республіки Білорусь. Ми готові організувати переговори на найвисокому рівні для того, щоб підтримувати. Техніка пристосована до обробітку відносно невеликих наділів. Ціни на послуги, підкреслюють у кооперативі, демократичні. Ціни, які ми пропонуємо для населення, є надзвичайно привабливими. Якби ознайомитись з ними можна по телефону гарячої лінії нашого кооперативу. Більше 400 людей завдяки новому проекту отримали робочі місця, а члени кооперативу та інші селяни – цілодобову допомогу від спеціалістів аграрної справи. В області діятиме 4 МТС та оперативний сервісно-логістичний центр. Ця техніка, вона оснащена не тільки звичайними обладнанням, а й обладнанням, яке на сьогоднішній день використовують навіть не всі провідні сільхозгосподарства. Згодом, кажуть подільські кооператори, потужності матеріально-технічної бази тільки зростатимуть. Тут вже задумуються над придбанням зернозбиральних та снігоочисних причепів. Що таке соціальна корпоративна відповідальність? Це найперше налагодити діалог з місцевими громадами, з місцевою владою і разом опрацювати своєрідну і унікальну модель. І саме сьогодні ми маємо свого роду історичну подію, тому що це не є просто презентація тракторів. Це є свого роду кооперативне військо, яке бореться за врожай і за добробут людей та громади. На сьогодні перший національний аграрний кооператив потужно заявив про себе не лише на Поділлі, а й на Буковині. Люди хочуть реально заробляти і вони хочуть мати впевненість, що їхня праця не буде даремною. І саме перший національний аграрний кооператив дає таку гарантію про те, що він, крім того, що надасть допомогу у посівному матеріалі, він ще й гарантовано викупить за ту ціну, яка указана у євро, яка буде перерахована по курсу у валюті. Тобто я рахую, що це найсприятливіші умови для тих людей, які шукали, що їм робити зі своєю землею. Проведення децентралізації – вагомий аргумент для створення нових робочих місць. А цьому сприяє перший національний аграрний кооператив, який щоразу готує нові соціальні проекти для зміцнення громад. Маємо 53 населених пункти в громаді, тому проблема зайнятості сільського населення на сьогоднішній день постає і є велика. Тому кооператив оцей, що створений, перший національний аграрний кооператив – це дуже потрібна справа. Це зайнятість населення, і люди хочуть на сьогоднішній день заробляти в себе вдома, не їздити
на заробітки. Ця техніка дасть можливість конкурувати в кількості і в якості, і в ціні наданих послуг, і об'єднуючи зусилля в інших напрямках, ті, які пропонує перший національний кооператив, дійсно, ті, хто не будуть лінуватись, не будуть чекати, що має просто готовий впасти з неба, а будуть розуміти, що треба докласти свої знання, свої вміння, свої руки. Зберегти аграрну галузь на Хмельниччині як одну з провідних та зміцнити колиску нації – село. Саме такі амбітні плани ставлять перед собою творці сучасної кооперації, а новенькі тракторці лише доповнюють відому істину. Той, хто має ціль, завжди знайде засоби для її досягнення.